Ладно, зло. Не, а давай, зараз так. Мого взяли. Бусна гриба хіба. Умів як то, що учимо фільми? Ну. Ти часок завжди робиш. Чи наш? А я вам як стати? Чи я мене ще діяти з цим вижу, ти знала? Ні, а то хочеш до тилу, бо так це менше не буде повідати. Комірець чи мене? Дай кам'яння! Хочемо?